Добрий день, шановні колеги. Дане відео посвящається, як потрібно розширяти гніздо, ну і як це я роблю вищиною. І на що треба звернути увагу, чи потрібно розширяти сім'ю. Для початку це видно незброєним оком. От, наприклад, я хочу звернути увагу на два вулика. Вони в мене два відкритих, один і другий. Тут збирається борода, і там збирається борода. Ну зараз десь 6 година вечора. Тепло, але я все одно буду зараз проводити огляд. Це перша причина, перший дзвіночок, який такий дзинь-дзинь-дзинь і говорить, що потрібно подивитися до сім'ї. Друге, коли ви відкриваєте сім'ю, треба, вулик, треба звернути увагу. Перегородна, заградітельна доска або перегородка. Потрібно подивитися, ось тут сім'я, а тут заграді, вже таке пространство. Що тут знаходиться? Якщо тут бджоли ходять без причини, просто ходять, якщо вони є, значить потрібно розширяти сім'ю. Так, це в мене сімейка. Я про нього знімав саме перше відео, показував, як вона перезимувала і як вона розвивається. Бачите, що хотів сказати. Бджіл багато, і що саме цікаве, коли їм мало місця, вони навіть сюди починають носити нектар. Давайте переглянемо, що в нас є. Це треба зробити зараз швидко. Є наприск меду. Нектару, я би сказав. Не меду, а нектару. І пішли. Вдягнув перчатки, щоб швиденько все переглядати. Бджіл, в принципі, вистачає, можна розширяти. Зараз ми подивимося. Це все медові рамки. Це три медових рамки крайніх. Хорошо, у нас якийсь взяток, зацвів рапс. Це ставив трутову рамку. Так, її треба буде зрізати. Частично зрізати, тому що мені не треба трута в такій великій кількості. Далі пішли. Засів. Далі йдемо, засів і розпліт печатний на виході. Як, до речі, як определити, що розпліт на виході? Коли дивитеся на комірки, вони чорні, і вже всередині вони такі тонкі, як то вони зараз порвуться. Це вже розпліт десь ось-ось має вийти, день-два. Далі, ставимо недавно їм рамочку вищини. Це десь 2 дні назад. Майже відбудовано. Вже ще день і матка почне засівати. Чого я до неї дивлюся? Тому що, я ж кажу, висить борода, я починаю якби переживати. Засіяна рамка. Пішли далі. Медова рамка. Без засіву. Медову рамку ми заберемо на край. Бджоли щось доволі такі агресивні, не знаю, в чому причина, може через те, що десь щось прокраплюю, кроплять, чи може десь кас вносять, чи іншими словами, якусь хімію. Не було в мене такого, щоб бджоли були такі агресивні, як зараз. Тому я й перчатки надів. Є маточники. Можуть навіть бути яйця. Так, дивимося далі. Так, знову ставив вищину. Вищина відтягнута і починають заливати мед. Пішли далі. Так, теж печатка на виході і мед лють. У нас зацвів рапс. І це якби є хорошо. В принципі, я цей вулик планую пересадити в корпусну систему. Ось маточники, заглядаю, чи немає яєць. Опа-на. Система розширення гнізда в лежаку. Зараз 2 хвилини, швиденько хочу розказати про
Як рано навесні, ну, в принципі, зараз вже така більш пізня пора, і сім'ї, дивіться, розширені дуже, ну, вже бджіл вистачає, і температура у нас стоїть, в принципі, чуть ли не 30 градусів уже 2 дні. Жара невиносима. Коли температура менш помірна, розширяється гніздо таким способом. Ставиться, перша йде медова, друга пергова, третя теж може бути медова пергова, і або третя, або четверта підставляється вощина. Далі. Коли вона відтягується примерно вже до такого, до такої степені, я її переставляю всередину. Ну, чого всередину переставляю? Ну, навіщо портити таку вощину? Щоб... Бо бджолки люблять завжди туди засунути якусь пергу, мед. Все ж таки краще, коли розпліт виходить в такій вощині, ну, коли матка засіває в таку вощину. Так, що ж я хотів сказати? Розширюю ще цю сім'ю ще на декілька рамочок. Ще поставлю їм рамочку другу, хай працюють. Нема чого сачкувати. Бджіл вистачає. Зараз хвилинку. Так. Ставлю, дивіться. Третя. Ну, дуже добре, коли є відкритий розпліт. От дивіться, тут є відкритий розпліт. Небагато, але є. Тут теж є відкритий. Ну, зараз я ще десь подивлюся, може ще десь є. Краще, як то кажуть, розпліт. Ось так. Так. Тут яйця різновікові і бджоли на виході. Ми цю рамочку у хрясі ставимо ближче до цієї. В основному молода бджола знаходиться на відгодівлі і відразу вона відтягує, якби заповняє те пространство, тому що вощина, вона як-ніяк, це кусок якої пустоти, яку потрібно заповнити. І бджоли, як відомо всім, великі трудівниці, вони зразу кидаються і заповняють його. Так, далі, ось цю, що вже відбудували, ставлю через одну, раз. Далі в мене йде ось така рамка. Моточники почали тягнути. Далі поставлю ось таку рамку. Ось цю, що тягнули, що я казав, що... Щоб вона ближче до центру була. Раз. Що у нас тут? І у нас тут теж різновіковий розпліт. Я тут теж ставлю, а ну, ось тут дві рамочки, мабуть, у нас різновікового розплоду, правда? А ну, у нас сонце так було, дивіться, це сонце. Так. Так, так, так. Да, так як я і говорю. Яйця різновіковий розпліт. І виходить, дивіться, що я хочу сказати. Ось одна рамка, яйця різновіковий розпліт. Ось друга рамка, яйця різновіковий розпліт. Бджоли збуджені. Не знаю, що це з ними таке. І ставлю між цими рамками ще одну вощину. Таким чином я їх загружаю по максимуму роботою, щоб вони працювали. Не сачкували, а працювали. Да, бачите, ось вже медова рамка, принесли меду. Що саме цікаве, якщо не буде взятку, не буде меду, бджоли нести вощину, носити вам взагалі, як не носити, я неправильно висловлююся, вони вам нічого будувати не будуть, а будуть вигризти тільки дірки. Ось дивіться, ще раз повторюся. При весняному, коли ще прохолодно, рамка ставиться друга, третя. Ну, з другої сторони теж друга, третя. Ну, ця сім'я, вона по максимуму вже розширена. Вона вже розширена на медозбір. Вона вже працює. В таку пору можна навіть ставити вощину ось тут і ось тут. Три рамки, к приміру. Але треба теж дивитися за календариком, яка погода, як там. Бо ось я ж показую, два дні і вже рамка майже відбудована. Ще один день і матка вже зможе засівати. Тому дивіться, пробуйте. Саме головне, що ви маєте чувствувати,
тобто, як правильно сказати, я відразу теж не зовсім навчився, тому що були проблеми і з простуженим розплодом, постійно гналися за цими, як правильно сказати, за цією скоростю, за засівом, щоб матка працювала. Оце, понімаєте, чим більше поставиш, тим краще. Ну, це як я ще не розумів. А, бац, на піврамки розплід, поняли, прихолов, замерз, потім вапняковий розплід був. Блін, а це ж якби проблема. Тому дивіться, в таку пору, коли жарко, і ще слід ще додати, що я хотів додати. Це ще слід не забувати, що цей вулик, він сендвіч вулик. Це фанера, пінопласт і фанера, поняли? Він теплий, він сам по собі теплий. І, до речі, бачите, в мене ще на даний час, в мене лежить ще зверху фольгоізол, який також тримає тепло. Вони там як в барокамері сидять, в них температури вистачає, тому матка, по ідеї, може засівати, працювати, і їй буде все добре. Ну, я маю в виду, що, в принципі, ніяких болячок там з простуженим розплодом. І що саме головне, температура доволі висока. Доволі висока. І ми можемо, якби, собі дозволити розширяти гнізда. Ну, ще покажу, зараз не буду показувати, пізніше вам ще покажу, як я цей розширяю маленькі сім'ї, щоб було більш чітно видно і щоб кожен міг зрозуміти. Тому що я тут показав примір на великій сім'ї, як воно розширяється, можна як завгодно. І так, і так, і так, тому що тепло. Коли холодно, то ви зрозуміли, ставимо друга, третя, і з двох сторін друга, третя, отак, щоб коли матка... Коли бджоли трошки відтягнули, тоді їх можна вже переставити всередину, і матка засіває. А, ще що хотів сказати. Такий є ще невеликий секрет. Я, в принципі, до нього теж буває, прибігаю. Ще можна взяти сироп один до одного, розвести з водою, залити в обичну прискалку, росинку. Ну, продаються такі пшик-пшик-пшик. І вищину перед тим, як ставити, оприскати, для того, щоб молода пчола на нього прийшла. І вважається, що вони набагато швидше будуть відтягувати вищину. Все, всього найкращого, всім пока, удачі!